Пане Павле, президент говорив, що щонайменше десь близько 30 об'єктів як нафтопереробки, так і загалом нафтопромислового комплексу Російської Федерації було вражено саме дронами Служби безпеки України. Бачимо, що є і критичні точки зору щодо ефективності таких атак. Як бачите ви, наскільки вони є ефективними? Ну, те, що у нас розвиваються, ну, з'явилися, це факт, а тепер ще й розвиваються можливості вражати, це безумовно плюс. А ось чи відчуває дійсно це на собі Росія? Наслідки таких атак? Безумовно, кожен окремий удар, ну, це крапля, так. Але з крапельок, з маленьких крапельок виникає злива. Злива, яка змиває все попереду себе. Те саме, що стосується ударів не тільки по МПЗ. Збройні сили України знищили 300 російських літаків. Це багато чи мало. Якщо порахувати, що у них майже 3000 загальний парк авіації військової, це впливає на діяльність російської авіації? Так, безумовно, впливає. Те саме стосується ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Щонайменше, за підрахунками наших колег з енергетичних проєктів Центру глобалістики стратегії 21, на 18% виробництва різних видів палива це вплинуло. Зокрема ж, б'ють наші військові не просто так про будь-яким НПЗ, а вбирають правильні цілі. Наприклад, є НПЗ, який виробляє виключно. Він монополіст на всю Росію по виробництву пального для певного виду літаків. По ньому прилітає, власне кажучи, це 100% затримка. І що навіть завод не уражений, то на певний, на значний час затримка постачання цих видів паливомастильних матеріалів. Є завод, який виробляє паливо для крилатих ракет. Його теж уразили. Теж проблема виникає, серйозна проблема, і це там 5-10, не крапелька, а це така вже камінюка, камні з неба, як то кажуть. Є нафтобази, які, чи навіть ешелони залізничні, які прямують до нашого кордону, яких основна мета – це забезпечення паливомастильними матеріалами тих танків, гармат, які на лінії фронту. І якщо ми підпалюємо ці бочки, це те ж саме, як підривати склади з боєприпасами. Угу. Без боєприпасів не будуть стріляти гранати, гармати, без пального не поїдуть танки. От і все. Так. Пане Павло, але якщо говорити про ситуацію на полі бою, що на неї, ну, чи не найсильніше впливає, коли ми говоримо про ураження об'єктів на території Російської Федерації, то це, напевно, ураження по воєнним аеродромам, тому що саме звідти злітають ті ворожі літаки, які запускають каби, фаби, які дуже, м'яко кажучи, дошкуляють нашим військовослужбовцям. Про удари по аеродромах ми чуємо на території Російської Федерації, але в меншій мірі. Чому? Це важче робити? Чому ми щодня не чуємо про те, що ми трощимо ці аеродроми, з яких злітають ці ворожі літаки? Трощимо, але до них треба добратись. Для того, щоб знищити ворожий аеродром, точніше на аеродром, а ту військову техніку, яку на ньому перебуває, треба знищити протиповітряну оборону, яка захищає цей аеродром. І коли ми чуємо, що там чи там наші воїни уразили ЗРК там 300-ку, батарею С-400 в Криму чи в Краснодарському краї. Це свідчить про те, що завтра, післязавтра там полетять ракети по аеродромам, по складах, по пунктах управління ворога. Пане Павло, про ситуацію трішки на лінії фронту ще будемо говорити. Росія змогла посилити наступ на Донеччині, намагається досягти певних успіхів. І пише видання The Times, що використовують затримку допомоги Україні з боку Заходу. І тепер такі міста, як Курахове та Покровськ, опинилися на лінії фронту і можуть повторити долю Авдіївки та Часового Яру. Ну, чому згадують про Часів Яру, очевидно, тому що зараз дуже близько ворог перебуває. Про Авдіївку ми багато говорили, ну і знаємо,
Ми розуміємо, яка ситуація склалася там, і зараз саме на захід від Авдіївки ворог намагається розвивати свій наступальний потенціал. Але щодо допомоги, ось ми спілкуємося з військовими, деякі дуже обережно кажуть, що ну лишень почали відчувати ту допомогу від заходу. Дехто каже, що вже дійсно, от по боєприпасах, по снарядах є відчутний результат. Як би ви оцінили все таки темпи постачання? І моя колега згадувала сьогодні про чеську ініціативу, що вже якби перші партії мають бути тут і вже тут в Україні і починають працювати. Отже, наскільки швидко зараз ця допомога відбувається і що може пришвидшити або ж що уповільнює максимальний темп? Ну, пригадайте, буквально 4 місяці тому співвідношення вогневого ураження, якщо не рахувати авіаційну складу, артилерійського, було десь 10 до 1 на користь ворога. Це неймовірна різниця. Місяць тому Сирський говорив про співвідношення, що міняється від 7 до 1 до 4 до 1, 5 до 1. Тобто перевага в засобах ураження в залпі у противника залишається, але це перевага на порядок менше. Наші військові можуть вести контрбатарейну боротьбу при необхідності. Наші військові можуть навіть за таких умов сконцентрувати на найбільш важливих ділянках засоби артилерійського ураження. Так от відбувалося це на Харківщині. Зараз на Донеччині, на окремих ділянках, там, де ворог проривається, є можливість сконцентрувати удар. Паритету по артилерійським боєприпасам, в тому числі, на жаль, ще немає, і до цього дуже далеко. Надто велика була ота прірва в поставках, яку ми отримали на початку року. До слова, навіть сам факт, що наші партнери відновлюють постачання, факт того, що з'явились чіткі графіки надходження боєприпасів, воно вже дозволило вивільнити той НЗ, який тримали, ну так м'яко кажучи, на самий чорний день його використати, розуміючи, що заміщення йому буде. І це вже добра новина, як то кажуть, вона теж має свій практичний результат. Пане Павле, спинимося на хвилинку, подивимося на карту повітряних тривог, що маємо станом на зараз. Є червоні області, ну майже половина власне України. В повітряних силах повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння зі сходу. Друзі, будьте уважні, будьте обережні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, будьте в безпеці. Пане Павле, продовжимо. Ви згадували головкома Сирського, він не так давно провів зустріч із командирами, де йшлося, зокрема, про зменшення втрат на фронті. Отже, він назвав такі основні передумови – це якісна підготовка, ефективна медична допомога і технологічна перевага. Ми створюємо універсальну систему для кожного підрозділу, ключовим пріоритетом якої є збереження життя наших воїнів, зазначив Сирський. Наскільки зараз ми технологічні, чи є куди прагнути? Ми розуміємо, що, звісно ж, є, але в якій ми зараз точці і порівняно з ворогом, наскільки дійсно ми його випереджаємо в цьому сенсі? Десь випереджаємо, десь ні. На жаль, ворог навчається теж дуже швидко. Ворог насправді ж це не тупі орки. Вони розумні, вони закінчували ті ж військові училища, військові академії, що і ми. І розуміються на тактиці і стратегії, швидко набираються досвіду. Тож говорити, що ми воюємо проти такого слабкого ворога, це ні, не так. І часто густо вони навіть намагаються випереджати нас в введенні в війська технологічних новинок. Їх перевага по РЕБ, яка по засобам радіоелектронної боротьби, часто густо значно більша, ніж у нас, особливо по таким по оперативно-тактичним, по стратегічним засобам РЕБ. Ми випереджаємо час від часу, от зараз по окопному РЕБу дійсно є такий прорив. По безпілотникам, наче ми перші зайнялись цією справою,
і мали б мати таку суттєву перевагу. Ні, ворог теж наганяє і проти його ланцетів тих же дуже важко боротись. І на окремих ділянках фронту він має перевагу і по FPV-дронам, де діють на шовпу Москва. Сепарські, Сомалі, Спарта – це підрозділи, всі про них чули, які воюють вже 10 років. Вони мають дуже потужні такі підрозділи безпілотників, дуже підготовлених. Тож це постійне змагання, хто кого. І якщо будь-яка затримка в цьому боротьбі броні і удару, вона може дуже дорого коштувати. До речі, ви згадали про ланцети. Видання Forbes пише, що ланцети, тобто літальні апарати камікадзе, стали одними з найефективнішими, з найефективніших видів зброї в арсеналі росіян. Чи дійсно це так? І, ну, знову ж таки, різні є характеристики щодо відстані ураження, це що там 40-50 кілометрів. Протидія, ось така собі протиотрута від цих ланцетів у нас зараз є, і в чому вона полягає? Ну, як і відносно будь-яких засобів ураження, безпілотників в тому числі, це три складові. Це радіоелектронне придушення і радіоелектронна боротьба, незважаючи на те, що у них там досить складний алгоритм передачі даних, його перехопити можна і зупинити таким чином, способом, ну, зупинивши роботу. Друге – це фізичний захист. Фізичний захист як засобами вогневого впливу. Це не обов'язково мають бути завжди гепарди, є значніше, простіше засоби ураження. Але і фронтове ППО нам потрібно, от починаючи від переносного і закінчуючи більш серйозними дивізіонними батареями зенітно-ракетних і зенітно-артилерійських комплексів. Ну і це, зрештою, фізичний захист самих наших військових. Хтось сміється над мангалами. Ну, то дарма. Часто густо вони рятують життя. Якщо вони зроблені з розумінням загроз і з розумінням зберегти свої власні переваги, максимально убезпечитись від ворожих загроз, тоді це досить доволі ефективний спосіб захисту. Ну, я маю на увазі мангалів в широкому сенсі слова. Угу. Дякуємо, пане Павле, за участь в сьогоднішньому етері. Павло Лакійчук був на зв'язку, керівник військових програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія-21».